У північно-східній Європі розпочались навчання «Стійкий полудень», які триватимуть до 30 жовтня. Ну і нам ще до західної границі. За цей час військово-повітряні сили НАТО будуть відпрацьовувати можливості ядерного стримування із залученням десятків літаків. Про це повідомляється на сайті НАТО. У щорічних навчаннях «Стійкий полудень» беруть участь 14 країн і до 60 літаків різних типів, включаючи бомбардувальники Б-52, винищувачі 4-го та 5-го поколінь, а також літаки-розвідники і літаки-заправники. Тренувальні польоти проходять над Бельгією, яка приймає навчання, а також над Північним морем та Сполученим Королівством. Ці навчання допомагатимуть гарантувати, що ядерне стримування Альянсу залишається безпечним, захищеним та ефективним, повідомили в НАТО. У новій стратегічній концепції НАТО, яку в червні 2022 року ухвалили лідери Альянсу на Мадридському саміті, зазначити, що фундаментальною метою ядерного потенціалу НАТО є збереження миру, запобігання примусу та стримування агресії. Військові експерти вважають, що ці навчання є попередженням Росії стосовно її ядерного шантажу. І у випадку застосування останньої ядерної зброї, НАТО знищить Збройні сили Росії. А тим часом Італія передала Україні новий пакет військової допомоги. Це уже п'ятий пакет від країни. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Деталі не розголошуються. Ми дуже вдячні уряду Італійської Республіки за надання нового пакету військової допомоги, який допоможе нам значно підвищити нашу обороноздатність проти російської агресії. Україна високо цінує вашу підтримку, наголосив Резніков. Долучимо ще одного спікера до нашого ефіру. Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках. Пане Андрію, добрий день. Добрий день. Пане Андрію, ми тут сьогодні вже говорили про ядерні навчання НАТО, які сьогодні стартують і триватимуть до кінця місяця, до 30 жовтня. Разом з тим, ну, поки що у публічній площині не звучало того, що країни НАТО відповідатимуть на можливу ядерну атаку Росії такими самими методами. Говорилося про те, що може бути потоплено Чорноморський флот або ще знищено там російські військові угруповання, але про ядерну відповідь не йшлося. А чому тоді зараз проводяться, на вашу думку, саме ядерні навчання? Ну, перш за все, хочу сказати, що ядерне навчання НАТО проводиться регулярно. Це не то, ні якийсь там захід, якийсь якось спонтанно, щось там раз на довгий період часу планується і проводиться. Навчання проводиться ці регулярно, відповідно до таких же у них є план підготовки. Я думаю, що він проводиться декілька разів на рік в різних там обсягах. От що цікаво з цими навчаннями, що вони проводяться якраз в період годовщину так званої Карибської кризи, яка якраз виникла 60 років тому назад. От через от якраз в російському пабліку є такі, ну, дуже серйозне незадоволення. Але, опять же, ну, система ця дуже-дуже серйозна, ну, нанесення ядерного удару. І, ну, в принципі, ми знаємо, що окремі країни НАТО мають цю зброю, вони ці дії координують. І для цього якраз такі навчання і проводяться. Добре, пане Андрію, давайте тоді про оцей імовірний сценарій потоплення, знищення Чорноморського флоту. Наскільки це впливає на хід війни тоді, наскільки це буде серйозний удар по російським збройним силам? Оці три операційні завдання виконують порядка, ну, скажімо, 60 кораблів, катерів і суден Чорноморського флоту. Якщо їх знищити, а це можливо зробити, і така кількість ракет є у Північно-Атлантичного альянсу, локацію вони цих кораблів і підводних човнів знають, ці цілі знаходяться в межах зони досягаємості їх ракет, то, звичайно, Росія на морі цю загрозу нести не буде. І це тобто попередження, яке НАТО, значить, висловило бок Російської Федерації, що у разі будь-якого ядерного удару, там навіть мінімального тактичного до кілотонни, автоматично буде застосована конвенційна зброя проти Чорноморського флоту. Тобто всі ці кораблі або більшість, вони будуть
І можемо одразу долучити до нас, до нашого спілкування, людину, яка сьогодні дуже-дуже, я думаю, на розхват з огляду на події, речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Мої вітання, пане Юрію. Доброго дня, доброго вечора, раніше вітаю вас. Передусім дякуємо. Дякуємо за роботу протиповітряної, протиракетної оборони, тому що сьогодні була чергова масштабна атака, вже не ракетна, вже дронами. І принаймні по Києву з 28 ракет лише 5 вразили цілі. Це неймовірний результат. Люди гинуть. І кожна загибель – це біль, але ми розуміємо, наскільки це могло б бути страшніше. Тому передусім з цього починаю, з подяки. Ну і далі про поточну ситуацію, тому що досі на Київщині триває повітряна тривога, так само у Черкаській області були повідомлення про роботу ППО. Найоперативнішу інформацію, якщо можна. Ну, бачите, повітряна тривога зараз, я зазвичай стараюсь не турбувати керівництво, тому що коли йде бойова робота, краще дати військовим її завершити, але очевидно, якщо власне йде повітряна тривога саме в північній області, помічені на карті червоним, то очевидно, що якщо шахеди полетіли таки з північного напрямку, тому що сьогодні теж всі питалися, звідки ж летять на Київ. Так, сьогодні, вірніше, з вчорашнього вечора, з 21 години 30 хвилин по 22 хвилин 30 хвилин була атака з півдня. І очевидно, що не лише південь, а і вони планували долітати і до столиці, так як це сталося трошки пізніше. Знищили 11 дронів, потім з 3 до 7 ранку знищили ще 15 дронів, ну це південь, так, а ті, власне, що не вдалося знищити, ті, де обійшли десь стороною засоби ППО, вже долітали до Києва. І таким чином вже повітряне командування «Центр», яке є в Києві на південь, взялося до роботи і знищило ще 9 плюс 2, там знищило протиповітряна оборона сухопутних військ. Тому дійсно результат прекрасний, як на мене, як на всі фахівці, тому що із 43 37 знищено. Очевидно, що навіть не 28, а більше йшло саме в сторону північних областей. Тому це дійсно 86% відпрацювали. Ну, єдине, що так, це воно як мозоль, розумієте, наче ціль і не є така складна, але вона заставляє все-таки протиповітряну оборону розосереджувати свою увагу, збивати, піднімати винищувачі, бо не лише зенітно-ракетні війська, і винищувачі працюють. І, ну, власне, до цього і веду, що це основні засоби, які на сьогоднішній день збивають ці БПЛА, тому що, ну, на жаль, стрілецька зброя не є такою ефективною, а особливо, якщо мова йде про вечірній час, нічний, то взагалі без шансів. Тобто, якщо ціль не видно, її тільки можна виявити радіолокаційними засобами і знищити ракетою, чи то зенітною, чи то авіаційною.